Збираються байкери в посад Покровському. Решили проехаться мотопробегом Херсон-Миколаїв з прапорами, з державними прапорами, з прапорами частей, які нас освобождали Херсон і які захищали Миколаїв. Організатор Ернест Сафронов каже, що з Херсонської області приїхали понад 50 мотоциклістів. При в'їзді в Миколаїв до колони долучилися байкери з Миколаївщини. Фінішувала колона біля Каштанового скверу. Анастасія каже, мотоциклісти під'їхали ефектно. Це було дуже неймовірно, так як вони заїхали. Дуже багато мотоциклів, дуже гарно. Мені дуже подобається, що в нашій країні так багато патріотів, котрі поважають нашу мову і наш прапор. Юрій приїхав з Баштанки. Каже, мотопробіг особисто для нього символізує взаємопідтримку між миколаївцями та херсонцями. Слава Богу, скажімо, і нашим Збройним силам, що організували, змогли ми організувати такий захід, як зараз. От, тому що я навіть і не думав, і не мечтав, що може бути такий захід, як сьогодні. В Каштановому сквері відбувся концерт, організований управлінням культури Херсонської та Миколаївської міськрад. Співорганізаторка мотопробігу Марина Друзякіна говорить, організація подібних заходів допомагає відволіктися від обстрілів Херсонщини. Якраз на День Незалежності, День державного прапора, назвали його моторух під прапором перемоги Херсон-Миколаїв, тому що в Херсоні ми не можемо нічого проводити, це небезпечно. В Миколаєві більше людей і, можливо, це більше вдячний захід. І ми по-сусідськи нас прийняли в цьому місті, і ми об'єднали зусилля, і тут з управлінням культури миколаївським створили такий цікавий захід. Старший інспектор з особливих доручень відділу безпеки Віктор Фартушний каже, у мотопробігу участь взяли понад 70 байкерів. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.